У Херсоні медики борються за життя 14-річної дівчинки, що постраждала унаслідок обстрілу. За минулу добу армія РФ атакувала місто двічі. Окупанти цілеспрямовано гатили по житлових кварталах. Як наслідок, один загиблий та четверо поранених. Більше про наслідки обстрілів розкажуть наші кореспонденти. Серія вибухів, а згодом пожежа. Надвечір росіяни вгатили по Дніпровському району Херсона. Снаряд поцілив просто у багатоповерхівку. Загорілася одна з квартир. У будинках довкола побило шибки. Росіяни атакували цей район протягом дня двічі. Завжди ховаюся в ванні, в туалеті і двері закриваю, а воно як бахнуло, вогонь, навіть не встигла нічого. Мене оглушило. Внаслідок цих атак загинув 19-річний хлопець. Ще четверо поранені, серед них 14-річна дівчина. Її у вкрай важкому стані доправили у лікарню. У дитини поранення ноги і шиї. Медики борються за її життя. Найстаршому потерпілому 84 роки. Від ворожих обстрілів здригнулося і серед містя. Ось так виглядає квартира Людмили після атаки росіян. Вивалилося, побите все. І це вивалилося. Всі чотири вікна. Каже, спала, коли пролунав вибух. Миттю схопила кота і до сусідів. Як гепнуло, і як посипалося все, то страшне, що в чому була з одіялом. Кот почав кричати, кота схватила. Олександр після нічної зміни одразу побіг додому. Знав, що один зі снарядів влучив в його багатоповерхівку. Квартира чоловіка вціліла, а от сусідні побило. Каже, переживав, чи немає постраждалих. В будинку живуть переважно пенсіонери. Пані Галина через хворобу ледве ходить. Воно як шарахнуло. І от все посипалось. У мене зараз давлення 200. Там з вулиці багато чого. Там кафе, нотаріус. Ні стекол, ні дверів нема у людей. Тому що так. Добре, що ніхто не загинув. Постраждала й ця багатоповерхівка. Вона вже напівпорожня. Люди виїхали через безперервні обстріли. Пані Валентина трималась рідної оселі до останнього. Та тепер її квартира розбита. У мене серцем поганенько. Лягла і чую, хлоп. Я зрозуміла, що десь у дах попало. Там стільки скла, добре штори були. Ось це все повалилось. Я вже почала скло з цих штор збирати. Це вже друга війна у житті жінки. Каже, впевнена, якщо будинок вистояв під час Другої світової, вистоїть і після російських атак. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Україна, Марафон, Єдині новини.